Ігор Троян перший бойовий досвід набув в АТО. Повернувся на роботу в шахту. Так би і пропрацював гірником до пенсії, якби не повномасштабна війна, ділиться Криворіжець. На фронті воював у розвідроті танкової бригади. З неї вирушив під Бахмут. Перше поранення, відновлення і знову устрій. Наступ на Херсон і знову поранення, після якого Ігор не вставав півроку. Довгий час зайняла реабілітація. Піднятися на ноги допоміг тренований організм. Допомогли професійні заняття спортом. Ігор свого часу входив до національної збірної з регбі. Спорт, вочевидь, не хоче від себе відпускати, жартує ветеран. Пішов вже потихеньку плавати, бігові доріжки, велосипеди, тренажерний зал. Потім друг мене Олег Должок, він теж поранений, приймав участь в Invictus в 23-му році, покликав спробувати себе в адаптивних видах. В Кривому Розі були змагання, Family Game. Я прийшов, спробував, вже трошки вдалося заробити якісь медалі, ну і так. І так почався мій спортивний шлях вже в адаптивних видах. Пріоритет Трояна – веслування на тренажерах. У цьому виді він досяг значних успіхів, як і в легкій атлетиці. Ще один криворізький нескорений – Назар Лозовий. До війни він навчався у медичному університеті, встиг відслужити строково. На великій війні – з перших днів. До того моменту, поки під час масованого обстрілу в його окоп не прилетів снаряд. Побратими витягли буквально з того світу, ділиться Назар. Зізнається, після повернення додому моральний стан бійця впав до нуля. Врятував спорт. Після поранення для мене спорт став не стільки спортом, як заради досягнень, як реабілітацією. Тому що мав не найкращий психологічний стан, розвивалась депресія, і треба було щось з цим робити. І знову ж таки, я неймовірно щаслива людина, бо зі мною є люди, котрі мені допомагають. Мене, ну можна сказати, затягнули у спорт. Я не сам прийшов. Якраз Валерій Катькін, командир нашої команди нескорених, прийшов та сказав, що от ти можеш. Важливим етапом у житті обох спортсменів «Інвіктусів» став чемпіонат повітряних сил і морської піхоти США. Ігор Троян і Назар Лозовий увійшли до складу національної збірної. Пройшли насичений підготовчий етап. В його програмі були і психологічні тести. Їх наші земляки пройшли на відміну. Загалом до української команди війшли 30 учасників. Змагалися в 10 адаптивних видах спорту. Серед суперників були господарі змагань, а також канадійці та грузини. Враження тільки позитивні, ну... Знаєш, з самого початку з аеропорту ти вже такий дивишся, боже, це якийсь інший всесвіт. Типа, ну, дуже круті враження від самого міста, від змагань, від американців. Дуже круто нас підтримували, дуже круто прийняли. Ну, все типа, на вищому рівні, це у нас змагання проходили на військовій базі. Несподіванкою стало от сам настрій американців, їх підтримка одне одного. Це у нас в команді теж підтримка, все класно, але їх згуртованість, щоб ви розуміли, ми приїхали командою ветеранів. Хлопці, котрі бачили бойові дії, котрі брали участь, котрі пройшли через багато що. А у них є як ветерани, котрі проходили службу, котрі бачили теж бойові дії, так і просто люди з захворюваннями, котрі вони отримали під час несення служби. Але вони всі рівні між собою, всіх підтримують. От оце і надихає. Це прям дало тобі, мені, змогу зрозуміти, що я не просто не один от у нашій команді в Україні, а в всьому світі є люди, котрі будуть нас підтримувати. У своєму улюбленому веслуванні на тренажерах Ігор Троян не впорався з хвилюванням. За словами бійця, була сильна конкуренція. Проте взяв медалі там, де на них не розраховував – у легкій атлетиці. У Ігоря срібла у метанні диска та бронза у штовханні ядра. Не засмутився. Перші мої змагання, перший мій досвід, типу, як в легкій атлетиці, в диску, в ядру. Тільки, як скажімо так, починаю свій шлях, сподіваюся, що далі в мене він продовжиться в цих видах спорту, то... Для себе ставив ціль взяти хоч одну медаль, щоб приїхати не з пустими руками. То взяв дві, ну, типу, з собою був задоволений. Ну, в диску програв 7 сантиметрів. Американцю, достойному хлопцю, займається набагато більше часу. Тренер сказав, що, ну, типу, якщо надалі продовжиш, то, типу, буде все круто. У Назара Лозового повний комплект нагород. Разом з командою він взяв золото у волейболі сидячи, а потім був його зірковий час у плаванні. У Назара перше місце у 50-метрівці брасом і дві срібні медалі на тій же дистанції, але вже у вільному стилі та на спині. Цікаво те, що Лозовий раніше взагалі не міг плавати. І це дійсно неймовірне досягнення.
Человек, который вообще не умел плавать, вообще не держался в воде. Мы его научили держаться на воде, научили плавать, научили скоростному плаванию. Он проявил свою силу воли, упорство. Человек, не имея двух конечностей, плавает, выиграл Лас-Вегас. Он просто молодец. Не був впевнений, що зможу зайняти перше місце, був впевнений в тому, що показуватиму свій найкращий результат. Тож, я не йшов туди заради того, щоб перемогти всіх, я йшов туди заради того, щоб перемогти себе. І я це зробив, я цим задоволений. Ще одну медаль Назар мав можливість вибороти у жимі лежачі, але не вистачило одного кроку до призової трійки. За словами тренера Олександра Гончара, головне тут досвід, і хлопці тепер знають, над чим слід працювати. Назар в цьому спорті недавно. Я думаю, перспективи в нас не тільки по ветеранському спорту, а й по паралімпійському. Я думаю, що рано чи пізно він до цієї збірної потрапить. Ну і взагалі хлопці, які з других видів спорту, общі фізичні вправи, ми з ними тренуємося. Ну, як би, ви ж самі бачите, яких результатів вони досягли. Тобто наша робота не зря ця проходить і є віддача. Це був успіх, це був дебют для одного і для другого спортсмена. Це я цим пишаюсь, що ми разом тренуємось, ми разом спортом займаємось. І, але це, я хочу сказати, що це без такої потужної підтримки нашого міста, особисто Арсена Юрійовича Вілкула, цього не було. Тому що наше місто, я вже казав, нам дало безліміт спортивний. Ми такий для усіх приклад, для усієї держави. Тобто ми займаємось від півдня до півночі, ми тренуємось. Це, по-перше, це боротьба над своєю хворобою. У нас всі хлопці пройшли війну, кожного травма. От ми всі різні. У нас одне. У нас є бажання перемогти, всім дати поняття, що ми не скорені. У загальному підсумку збірна України привезла з-за океану 79 медалей. Більше половини з них – золоті. Всім ветеранам рекомендую спробувати не сидіти вдома, не казати, як все погано, йти пробувати види спорту, для себе розкрити і інші види спорту, і своє тіло стане краще, і морально, і фізично. Відпочивати нашим ветеранам ніколи. Вже у квітні у Кривому Розі пройде другий традиційний турнір Family Games з 8 адаптивних видів спорту. Ігри об'єднають учасників бойових дій та членів їхніх родин, а також представників силових структур міста. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, постфактум.